Сьогоднішній концерт присвячений пам'яті жертв депортації кримськотатарського народу. Це перше. А другий наш інсайт, ми просто хотіли показати в черговий раз кримськотатарську культуру, рівень кримськотатарської культури і наскільки вона різноманітна. Дуже цінно і важливо, коли на 81-ті роковини геноциду корінного кримськотатарського народу, на 11-й рік війни, культура корінного народу відроджується в проєктах, які граються на сучасних сценах. Поки будемо пам'ятати, будемо жити і розвиватися. Коли повернемось народом до Криму, танцюй, моя рідна. Ти заслужила на цей танок. Не повноцінний, скажімо, танець, там Агравалі Хайтарма або там Коран. Це, скоріш за все, така сюїта, яка в картинках показує, що трапилось, яка передає емоції людей 44-го року, які були вимушені покинути свої домівки. Цей перформанс присвячую всім депортованим своїй бабусі. Не часто вдається взагалі в останні часи побувати на таких заходах, і враження просто супер. І рідна музика, і рідна, але пропущена через якийсь власний погляд автора. Це просто неймовірна історія. Ну і вірші Лілі Буджурової, вони завжди б'ють прямо в серце. І українською мовою я почув їх вперше. На фоні музики я нібито перенеслась, знаєте, на вершини наших гір, і нібито я там ходила, і це дійсно враження неперевершені. На якийсь момент перенеслися до Криму. Сьогодні така неймовірна програма, і я збагатила своє враження від музики, особливо сучасної музики і від танців. І я сподіваюся, що ми будемо ще не один раз бачити такі пам'ятні концерти.